You always laugh when I cry. Розбираємо пісню, яка називається «Не сумуй», автор Дмитро Гарбуз. Ця пісня одночасно і проста, і складна. Проста, тому що тут всього 4 акорди, тональність мі мінор, дуже прості акорди без баре. І якщо грати просто довільним боєм і або довільним перебором, то тут немає нічого складного. Але якщо намагатися грати ближче до оригіналу, тут можуть виникнути деякі труднощі. Я вирішив розібрати сьогодні цю пісню досить детально, тому це відео буде довгим. В зв'язку з тим, що розкажу, як грати вступ на першій гітарі, перебором акорди, вступ на другій гітарі, просто мелодія з приспіву. Далі буде куплет перебором, потім піде куплет боєм, потім піде приспів боєм, і ще в кінці зіграю соло і викладу таби, можливо, комусь буде цікаво. І так, почнемо зі вступу. Перша гітара. Тут три акорди. Такі самі акорди, які будуть в приспіві у нас. Це С, Д, є М. Акорд С до мажор. Затискаємо третій лад на п'ятій, шостій струні, другий лад на четвертій струні, перший лад на другій струні. С до мажор, далі Д, Ре мажор. Затискаємо другий лад на першій, третій струні і третій лад на другій струні. І граємо тільки першу, другу, третю, четверту струну. Четверта струна відкрита буде. П'яту, шосту не граємо. І є М, мі мінор. Затискаємо другий лад на четвертій, п'ятій струні. Ну і ще у нас в куплеті буде акорд АМ. Затискаємо другий лад на третій, четвертій струні і перший лад на другій струні. АМ, ля мінор. І так, вступ. С, Д, Е, М. На вступі до мажор можна затискати не повністю, не обов'язково затискати шосту струну, тому що ми її зараз не будемо грати. А на куплеті і приспіві потрібно затискати все, як я казав. Так, вступ. Затискаємо до мажор. Граємо. П'ята струна, потім третя, друга, перша. Далі Д, Ре мажор. Граємо четверта, третя, друга, перша. І є М, мі мінор. Граємо шоста, третя, друга, третя, перша, третя, друга. Тут навіть можна не затискати. ЄМ, тому що ми граємо ті струни, якраз які в нас відкриті. Перша, друга, третя і шоста. Ще раз. В той же час можна грати мелодію на другій гітарі. Тут будуть показані таби, тому я просто зіграю. Тепер послухайте, як буде звучати разом перша гітара і друга гітара. Переходимо до куплету. В куплеті послідовність акордів така. Є М, АМ, С, Д. Все ці чотири акорди будемо по черзі грати весь куплет. Перший куплет і другий куплет. Тепер перебір в куплеті. Можливо, він буде не ідеально точно такий, як в оригіналі,
але його буде абсолютно достатньо. ЄМ. Значить, шоста струна, четверта, потім друга і третя, потім знову четверта. Це не так принципово. Або так, або так. Разом. Далі акорд С. Теж, поки ми граємо перебором, нам не обов'язково ставити третій лад на шостій струні. Можна в такі спрощені в спрощеному варіанті ставити це. Граємо ті ж самі струни, що на ля мінорі. П'ята, четверта, перша, друга, третя. Або п'ята, третя, перша, друга, третя. Неважливо. Ще раз спочатку. Всього чотири струни, перша, друга, третя, четверта. У нас тут не особливо багато варіантів залишається, тому граємо четверта, третя, перша, друга, третя. В принципі, аналогія зрозуміла. Граємо басову струну, потім якусь струну, яка не басова і не перша, друга, і потім перша, друга. Або у випадку ЄМ це буде не перша, друга, а друга, третя. І потім знову якусь струну посередині. Один круг грається просто ці чотири акорди. ЄМ, АМ, С, Д. А за другим кругом, коли ми переходимо з АМ на С, можна між ними ще зіграти п'яту струну на другому ладу. Це буде так звучати. Перебором ми граємо першу половину куплету, як першого куплету, так і другого куплету. На другій половині ми переходимо на бій. Акорди залишаються ті самі чотири акорди, але тільки це ми тут вже ставимо повністю з шостою струною. Будемо грати по всім шести струнам. І починаємо на першому куплеті зі слів «А збережи» вже грати боєм. Складно помітити, що в оригіналі чути тільки оцей сам удар. Все, що між цими ударами, там практично нічого не чути, і це не так важливо. Тобто, грубо кажучи, ми можемо не так грати. А все, що між цими ударами, другорядне. Але все одно треба щось туди вставити.
скажу, як сиграю я. В принципі, в оригіналі теж дуже близько, але там практично не чути цих ударів. Не робити цих проміжних ударів теж не можна, але і робити їх потрібно так, щоб їх було мінімум чути. Оцей сам сильний удар, основний, який ми робимо, ми його робимо на ось цій частині струн. Перша, друга, третя. Четверта, можливо, ще п'яту включити. А оці другорядні удари, які між головними йдуть, їх навпаки ми в верхній частині струн робимо. Тепер давайте зіграю перший куплет. Мабуть, правильніше буде при переході з перебору на бій продовжувати грати просто рукою без медіатора, але так як я не люблю грати без медіатора, я буду брати медіатор після четвертого рядка. А ну і почну тоді зі вступу, щоб було все разом. Прийшла весна, світаю, задаю я, як вдома дітки грають, любов моя, ти не сумуй за мене, а збережи моє кохання в себе, до ти війна, я буду захищати, любов моя, країна наша мати. За хлопців всіх, які лягли за тебе, захисники, їх пам'ятати треба. Все зрозуміло? Або не зрозуміло. Неважливо, йдемо далі. Приспів ті самі акорди, які були на вступі. Це Д, Е, М. Продовжимо грати таким самим боєм, яким грали в кінці куплету. Ти не сумуй, ти не сумуй, ти не сумуй, ти не сумуй. Знову переходимо на перебір. Настане день. Граємо половину куплету перебором, потім знову переходимо на бій і знову приспів боєм таким самим. Ну і на кінець зіграю соло окремо і потім послухайте, як це буде звучати разом з акордами приспіву. Ну, приблизно так. Мені самому важко грати, так що як вийшло.